в етері «Тема дня». У студії для вас працюють Інна Халеп. Дякуємо за мову жестів Галині Воротніковій. І сьогодні будемо говорити, як попередити витік газу у житлових будинках. І я вітаю у нашій студії. Це Наталія Гринь, речниця регіональної газової компанії «Запоріжгаз». Добрий вечір, пані Наталія. От хочемо обговорити, на які особливості потрібно звернути увагу під час користування побутовими приладами, аби не трапилася аварія. Хочу нагадати, що 21 червня у неділю вранці у Києві в багатоповерхівці по вулиці Соломії Крушельницької 1/5 трапився вибух газу. І, власне, яка ситуація там наразі? Давайте подивимося сюжет, який зробили наші київські колеги. 14-та година. Пошуково-рятувальні роботи на місці вибуху офіційно оголошують завершеними. В результаті надзвичайної ситуації ми маємо 5 загиблих осіб, і ця ситуація класифікована як надзвичайна ситуація місцевого рівня. Троє загиблих – це члени однієї родини, розповідає речниця ДСНС Києва Світлана Водолага. На момент вибуху у квартирі були присутні подружжя та двоє їхніх дітей. Живою лишилася лише 18-річна донька. На момент вибуху вона саме була у ванній кімнаті. Нині з нею працюють психологи. Світлана Водолага каже, невідомі організували збір коштів на допомогу дівчинці. Та це шахраї. Номери карток, якими дівчина дійсно користується, є у працівників ДСНС. Ми беремо під свій супровід, і ми будемо перевіряти цю інформацію, чи дійсно ці гроші збираються для цієї дівчинки, тому що ви знаєте, що дуже багато шахраїв, використовуючи чиєсь горе, наживаються. Вибух повністю зруйнував 16 квартир цього будинку. Ще 40 пошкоджено. До 6-го під'їзду, де стався вибух, людей не пускають. Поки не завершать експертизу, входити заборонено і до 5-го. Зранку мешканців двох пошкоджених будинків зустрілися із головою Дарницької районної адміністрації. Він запевнив, відшкодування планується тільки для мешканців 6-го під'їзду. За кілька днів має надійти фінансова допомога. Однозначно рішення про те, що квартири або компенсація буде надана, воно прийнято. Тобто питання, чи буде, чи не буде, не стоїть. Допомогу жителям 6-го під'їзду мають надавати за таким принципом. За пошкоджену квартиру виплатять 50 тисяч гривень. Травмовані під час вибуху отримують по 70 тисяч. За кожного загиблого заплатять по 100 тисяч гривень. Компенсувати втрачене житло теж будуть, каже Лагута. 40 квартир у під'їзді, 33 приватні, решта 7 – комунальні. Мешканці останніх отримують рівноцінні квартири. Щодо приватизованого помешкання ще вирішують. Або надання грошової компенсації за втрачене житло. Інший шлях – це, власне кажучи, надання житла. Це набагато довший шлях. Компенсацію у вигляді квартири хоче отримати й Тетяна. Каже, з батьком-інвалідом проживала у трьохкімнатному помешканні на 4-му поверсі. Якщо ж даватимуть грошима, рівноцінну квартиру, каже, не купить. Таких руйнацій, які я потім побачила, особливо не з двору, а ззаду будинку, я не очікувала. Ну, мені хотілося б, звісно, щоб було готове житло. У сусідні під'їзди і будинок, що поряд, мешканців почали пускати ще вчора. Експерти встановили, що там жити безпечно, сказав голова Дарницької райадміністрації Ярослав Лагута. Ці люди компенсації не отримають. Нікіта Галка, Дар'я Кінча, Ігор Якубчик та Олександр Тимінський. Новини на Суспільному. Причини вибуху ще встановлюються, остаточна версія ще невідома, але ж все ж таки ми будемо розглядати сьогодні, як убезпечити житлові будинки від витоку газу. Пані Наталі, на що потрібно звертати увагу під час встановлення або демонтажу приладів обліку, аби не трапилася аварія? Ну, газових приладів, так, ви газових маєте на приладів, увазі. Так. Так, всі ми знаємо, що газ – це вибухонебезпечна речовина, і потрібно дуже прискіпливо відноситися до будь-яких моментів, які зв'язані з газом. Це заміна або встановлення газових приладів, обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж та всіх інших мереж. Тобто це дуже важливе питання. І треба слідкувати відповідальність за станом газових приладів та внутрішньобудинкових газових мереж несуть власники житлових приміщень,
а також управляючі компанії або СББ. Тобто обслуговування, що стосується внутрішньобудинкових газових мереж, то це робиться за окремим договором. Цим стосовно нового українського законодавства обслуговування відбувається на договірних засадах. Ця послуга стала ринковою. Будь-яка організація, яка має ліцензію на цей вид робіт, може обслуговувати цю внутрішньобудинкову газову мережу, в тому числі і Запоріжгаз, якщо з нами заключено такий договір. Точка розмежування знаходиться на вентилі перед входом у будинок. Саме від цього вентилю і далі починаються внутрішньобудинкові газові мережі. А от на що потрібно звертати увагу під час демонтажу або от власникам, які? Ну, газове обладнання, якщо треба слідкувати за його справністю, це стосується газової пічки, газової колонки та газового котла, якщо мова йде про приватний сектор. Тому, якщо потрібна заміна цього обладнання, то купувати його потрібно в спеціалізованих магазинах, там видають сертифікати, технічні паспорти, гарантійний термін експлуатації. Все це повинно бути у газового прилада. А наскільки поширені несанкціоновані втручання у газові мережі? І з чим вони пов'язані? Так, поширені втручання, це відбувається по двом напрямкам в першу чергу. Це втручання в систему газопостачання та газовий лічильник з ціллю, щоб він не рахував ті куби, які він потрібен рахувати. Ми такі випадки виявляємо. Ось нещодавно в Шевченківському районі в приватному секторі ми виявили втручання в підземний газопровід на території приватного будинку. Нам довелося застосовувати важку техніку, екскаватор, який розривав, з чого все почалося в тому випадку. Люди почули запах газу, викликали аварійну службу 104. Наша служба негайно приїхала і виявила, що є виток газу у підземному газопроводі. У нас є спеціальне обладнання сучасне, яке ми купуємо і перевіряємо таким чином підземні газопроводи. І ми виявили, що є виток газу ось у цьому будинку. А офіційно цей мешканець газом не користувався. Він не вимикав, не відкривав нам двері, викликали поліцію, разом заходили до будинку і виявили, що там відбувався виток. На підземному газопроводі ми це побачили. Кустарним методом було втручання в систему. І з таким чином, тобто, це дуже небезпечно таке робити, тому що це кустарним методом, це роблять непрофесіонали, застосовують шланги, які не приспособлені під газ. Тому за цим слідкуємо і дуже просимо людей не втручатися в систему газопостачання, не втручатися в роботу лічильників, не зривати ніяких пломб, захисних смужок, тому що потім це буде дорожче. Це і штрафи великі за це. Яка, до речі, відповідальність за несанкціоноване втручання? Відповідальність це і наражає на небезпеку сусідів в першу чергу, тому що може бути вибух. І таке ще відповідальність це штрафи. Згідно кодексу газорозподільчих мереж є спеціальна формула, за якою відбуваються нарахування за несанкціоноване втручання у лічильник чи у газову систему. А як часто у Запоріжжі відбуваються відключення абонентів від газопостачання і за що? І чи є випадки, коли несанкціоновано такі абоненти знову намагаються підключитися? Такі випадки є. На сьогодні ми вже виявили 20 таких випадків втручання в газову систему, підключення незаконне. Це саме тих, кого відключили, так? Саме цих, кого були відключені,
і підключаються знову таким чином. Виявляємо також втручання у лічильники. Теж таких випадків багато, особливо в приватному секторі. А за яких причин можуть відключити від газопостачання? Це борги за несплату чи інші якісь, може, несправність приладів побутових, газових? Так, звичайно, є таке, що відключаємо за несправність приладів, коли є виток газу до усунення всіх витоків, до заміни, якщо потрібно замінити кран або внутрішній будинок, кран або якийсь шланг, поки триває процес заміни, газопостачання не відбувається. От, а скажіть, а які технічні вимоги існують от до побутових приладів, от саме до газових колонок, пічок? От? Ну, як я вже сказала, це потрібно купувати їх в сертифікованих магазинах, слідкувати за їх станом, особливо за станом димовентиляційних каналів. Це теж впливає на роботу газового обладнання. З перевіркою димовентиляційних каналів займаються спеціалізовані організації, які мають на це державний дозвіл. «Запоріжгаз» не займається перевіркою ДВК. Це теж проблема, коли вони несправні. Якщо постійно працюючі газові прилади, то перевіряти ДВК треба двічі на рік. ДВК, я перепрошую, давайте розшифруємо для ДВК наших глядачів. ДВК – це димовентиляційні канали. Їх потрібно, якщо працюючи газове обладнання цілий рік, їх потрібно перевіряти двічі на рік перед початком опалювального сезону та після початку опалювального сезону. І копії цих актів надавати нам. А хто контролює справність цих приладів газових, побутових? Власник контролює, власник помешкання контролює свої газові прилади, які в нього працюють. А працівники «Запоріжгазу», наприклад, чи перевіряють вони справність газових пічок чи колонок? Поквартирно є таке, що ходять, перевіряють? Ми перевіряємо, ми тільки якщо є виток газу, нам телефонують на службу 104, ми приїжджаємо і ліквідовуємо аварійну ситуацію перевіркою, слідкуванням за станом своїх газових приладів повинні бути господарі будинку. На початку нашої програми ви зазначили про відповідальність власників внутрішньобудинкових мереж. І у нас є коментар, ми вам вдячні, що ви нам надали цей коментар. Це роз'яснення Оксани Кривенко, члена НКРЕКП, Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Тож давайте послухаємо. Один із критеріїв надання послуг газопостачання – це забезпечення безпеки. Іншими законами визначено, що балансоутримувач відповідає за безпечну експлуатацію трубопроводів на своїх об'єктах. Отже, для того, щоб дотримуватись цих правил, необхідно проходити регулярне технічне обслуговування, регулярний технічний огляд. І за це відповідають власники. Або ОСББ, або самі мешканці, власники квартир. На сьогодні в тарифах газорозподільних підприємств не передбачено коштів для того, щоб здійснювати такі заходи. Ці заходи здійснюються за кошти власників таких мереж. Отже, або це ОСББ має заключити договір, або в разі, якщо в будинку немає ОСББ, то власники мають заключити договір на технічне обслуговування внутрішньобудинкових мереж. А якщо в будинку ОСББ, теж голова ОСББ не хоче брати на себе відповідальність за газові мережі і пропонує, щоб кожен мешканець підписав індивідуально договір з облгазом, чи має він на це право? На сьогодні він не має такого права, оскільки він, як об'єднання співвласників відповідає за експлуатацію всіх мереж, які знаходяться в будинку. І враховуючи необхідність дотримання безпеки, має обслуговуватись внутрішньобудинкові мережі регулярно, стабільно і контролюватись. При цьому газорозподільне підприємство
має право відключити від газопостачання будинок в разі виявлення витоків, в разі відсутності тяги в вентиляційних каналах і інші всі заходи, які передбачені цими правилами безпеки. В такому випадку мають право відключити до проведення технічного огляду та усунення всіх неполадок, які існують в системі газопостачання. Пані Наталя, у Запоріжжі чи траплялися випадки наскрізної корозії от в газових мережах у будинках? Можна я ще повернуся до коментаря Оксани Кривенка. Внутрішньобудинкові газові мережі, як вона сказала, вже несуть відповідальність ОСББ або управляючі компанії, де не створено ОСББ, що стосується багатоповерхівок. Для того, щоб якісно обслуговувати ці газові мережі, потрібно пройти декілька кроків. Перший крок – це підписання акту балансової приналежності з Запоріжгазом, тобто визначити, так би мовити, міру відповідальності. Ця точка балансової приналежності знаходиться на вентилі перед входом у будинок, що як ця труба, яка йде далі, це вже починаються внутрішньобудинкові газові мережі. Після підписання акту треба підписувати договір на обслуговування газових внутрішньобудинкових газових мереж. Цим займаються, це послуга стала ринковою згідно нового українського законодавства. Цим займаються спеціалізовані організації, які мають на це дозвіл, як і ДВК. Ну, якщо ДВК ми не перевіряємо, то внутрішньобудинкові газові мережі ми теж можемо обслуговувати за окремим договором, якщо ОСББ або управляюча компанія вирішить підписати з нами, Запоріжгазом, такий договір. І ця послуга є теж документ, який говорить про те, що ця послуга входить в послугу отримання будинку. Я можу зачитати, що входить в обслуговування внутрішньобудинкової газової мережі і в отримання будинки. Це технічне обслуговування, огляд газопроводів з перевіркою наявності на герметичність футлярів в місцях прокладання через зовнішні і внутрішні конструкції будинка, перевірка наявності вільного доступу до газопроводів та газового обладнання, перевірка стану пофарбування і кріплень газопроводу, перевірка на герметичність з'єднань газопроводів та газового обладнання з інженерно-технічними системами та усунення виявлених витоків газу з повторною перевіркою газових мереж на герметичних, планове випробування на щільність газопроводів тиском, технічне обслуговування запірних пристроїв, встановлених на газопроводах та газовому обладнанні, з перевіркою працездатності і розбирання без демонтажу, очисткою від залишків корозії та мастила, їх змащуванням, перевірка спрацювання стаціонарних сигналізаторів загазованості приміщення, також, якщо вони є, також комутованих з ними пристроїв для автоматичного відключення постачання газу, технічне обслуговування газокористуючого обладнання з перевіркою параметрів спрацювання автоматики безпеки. Тобто такий доволі великий перелік тих робіт, які ходять в технічне обслуговування внутрішньобудинкової газової мережі. Все це, всі ці роботи входять в послугу отримання будинку, за них сплачують люди, як зазвичай, за отримання будинку. Якщо говорити про гроші, скільки це коштує, наприклад, я можу сказати про нашу компанію, скільки у нас це коштує, це доволі невеликі кошти, точної суми немає, все залежить від того, скільки під'їздів, яка протяжність внутрішньобудинкової газової мережі. Ну, це десь приблизно, можливо, там 45-50 гривень з кожної квартири. Тобто це такі дуже невеликі гроші, які потрібно сплачувати. Це цивільні, нормальні відносини. А от чи виявляли ви випадки наскрізної корозії, якщо повертатися до мого запитання, саме в трубах газопостачання? Ми займаємось обслуговуванням газових мереж, які проходять до цієї точці розмежування. Ми цим займаємось постійно.
готуємо мережі до опалювального сезону, діагностуємо газопроводи за спеціальним обладнанням. У нас є тобто, така... Я перепрошую, тобто є обладнання, яке може попередити, так? Такі аварійні ситуації. Є, да. У нас є комплексне приборне обстеження газопроводів, спеціальні люди, професіонали своєї справи, які цим займаються за допомогою спеціального обладнання, яке ми купуємо. Ми ці роботи виконуємо. Ми виконуємо заміну шкафних газорегуляторних пунктів. От є у нас власне виробництво таких шкафних газорегуляторних пунктів РГК Production, підприємство, яке виготовляє сучасні, що таке взагалі шкафний газорегуляторний пункт ШРП. Це він регулює тиск газу в мережі, щоб не було скачків газу. Він має запасну обхідну байпасну лінію, що коли щось трапляється, ми можемо спокійно чинити це обладнання, а люди будуть з газом. Ось отакі заміни робимо. Обладнання в газорегуляторних пунктах теж робимо це постійно. От нещодавно повністю змінили газорозподільне обладнання в газорозподільному пункті ГРП на Бородинському мікрорайоні. Шкафні пункти на Великому Лузі, на Хортиці, ось нещодавно там у Бєленькому, у Матвіївці, у Кам'янці. Тобто постійно ці роботи тривають. Ми обстежуємо і ось також от замінили 4 метри підземного газопроводу нещодавно, і засувку теж змінили. Тобто постійно ми ремонтуємо і обслуговуємо газову мережу до точки входу в будинок. А це планові роботи чи через виклик? Є планові роботи, є аварійні роботи. Заміна ГРП – це зазвичай планові роботи. Ну, бувають аварійні ситуації, коли ми це робимо. Тобто і так ми змінюємо. Всі ці послуги входять у доставку газу. Коли люди за це сплачують, це модернізація, ремонтування мереж до цієї точки балансової приналежності. Ось така. Ну, так, звичайно, у нас не вистачає грошей в тарифі. 66 копійок з кожного метру газу складає тариф на доставку газу. Усі ці роботи, робота аварійної служби входить у це. Ми, звичайно, нам це не вистачає. Ми постійно про це говоримо. А саме ці люди є працівниками критичної інфраструктури. Саме ці люди, які займаються безпечною транспортировкою та доставкою газу людям. Тобто ви зараз кажете, що тариф збитковий? Люди зараз сплачують за газ? Так, зараз тариф на доставку газу, він є збитковим, тому що змінюються ціни на все, пальне для аварійних машин, придбання спеціального обладнання. Нам ось тільки от з 1 січня цього року трошки збільшили тариф, а до цього з 15-го року тариф не переглядався, і з цим ми працювали собі у збиток. Змінювалася вартість пального, змінювалася вартість обслуговування аварійних машин, обладнання для цих же пошуків витоків газу, обладнання для усунення витоків газу. Все це потребує коштів. І ось все це входить за доставку газу. От у нас трапилася аварійна ситуація на Бородинському, в ГРП спрацювала автоматика, і нам довелося, незважаючи на такий невеликий тариф, повністю його змінювати. І ми це зробили. А що потрібно обов'язково знати пересічним нашим громадянам, коли вони користуються побутовими приладами? Ну, от такі правила, от якщо можна зробити резюме. Так, є правила, є правила безпеки систем газопостачання, це документ, можна почитати. Ну, в першу чергу, коли ви будете вмикати газовий прилад, треба відкрити вікно. Обов'язково, щоб був приток кислороду в приміщення, де працює газовий прилад. Це потрібно робити навіть, якщо на вулиці мороз, наприклад, все рівно, коли працює газовий прилад, вікно повинно бути на перевітрювання відкрите. Також не використовувати газові прилади
пічку насамперед для обігріву приміщення, якщо це взимку, не сушити білизну над ним, постійно провітрювати приміщення, де встановлені газові прилади, не використовувати колонки та опалювальні котли за відсутності тяги в димоході. Не перевіряти тягу в вентиляційних каналах запаленим сірником, не залишати без нагляду працюючі газові прилади. Після користування газом треба закрити крани на газопроводі, не користуватися несправними газовими приладами, не використовувати для сну кухню та приміщення, де встановлені газові прилади, це ще плита, колонка та газовий котел. Не переміщати, не встановлювати та не ремонтувати газові прилади самостійно. І, відчувши запах газу, негайно телефонувати до 104, до нашої аварійної служби, яка негайно прибуде на місце і ліквідує виток газу, якщо він там є. Маємо завершувати. От якщо так коротенько, чи часто викликали аварійну службу от протягом цього року, наприклад? Як часто викликають запоріжці? Ну, у нас, якщо брати в середньому, то у нас по області та по місту десь 100 викликів в день. Розумієте, скільки кілометражу наші аварійні машини їздять? А це багато, чи якщо порівнювати цю динаміку? Ну, динаміка приблизно тримається на одному рівні, ось так от десь в середньому 100 викликів в день. Суттєво не збільшується і суттєво не зменшується, залишається на одному рівні. Тому газ – вибухонебезпечна речовина і треба відноситися дуже серйозно до цього і слідкувати відповідальність за газові прилади, за їх роботу, за їх справність несе власник приміщення. Відповідальність за внутрішньобудинкові газові мережі несуть ОСББ та управляючі компанії через заключення відповідних документів і через послугу отримання будинку. Пані Наталія, дуже вдячні, що сьогодні прийшли до нас в студію. От побажаємо нашим телеглядачам бути пильними, стежити за побутовими газовими приладами вчасно, якщо що, то викликати аварійну газову службу 104, так, за телефоном телефонувати. Залишайтеся з Суспільним, побачимося у наступних програм «Тема дня».